За – 51 з 52 присутніх, проти – 1. Шляхом таємного голосування Андріана Сушко достроково припинила повноваження заступника голови Закарпатської обласної ради. Ініційовано депутатами зняття заступника, третього заступника обласної ради. Ви бачили результат, заступника тепер нема. І також ця посада вже ліквідована в обласній раді. Згідно з законом про місцеве самоврядування, голови обласної ради мають бути два заступника. Це був третій заступник, так вирішили депутати прошлий раз, зараз вирішили звільнити. У облраді ще мінус один. Депутати задовільнили заяву Ірини Галай про складання депутатських повноважень. За таке рішення проголосували 50 депутатів. Ще кілька кадрових рішень підтримали народні обранці, здебільшого у зв'язку зі створенням чи реорганізацією комунальних підприємств та установ України. Про створення 11 комунальних закладів професійної технічної освіти – це такі базові рішення, тому що професійна технічна освіта. Ми юність забрали від Києва і зараз управляємо самі, але витрачаємо відповідно самі кошти, а не київські. Логікою цьому було те, що, звичайно, Київ виділяв кошти на утримання юності, але чим далі він його отримав, то вона стояла гірше, гірше, гірше. Потім з цими біженцями, яких ми не можемо до сьогоднішнього дня виселити, всі школи виселили, а там ні. Тому з нового року ми припинили договори оренди з міністерством і свою структуру внесли зміни для того, щоб вона почала працювати. Дали рік Муртазіну, щоб навів порядок. Ще депутати підтримали створення Центру підготовки населення до національного спротиву. Його очолить Юрій Біляков – досвідчений бойовий офіцер. Відповідно, проголосували за програму і фінансування з обласного бюджету. На засіданні Анатолій Ковальчук, нещодавно призначений очільник прокуратури Закарпаття, відзвітував перед депутатським корпусом. Доповів про результати за рік роботи і голова облради. Прийшло сотні гуманітарних вантажів, які відправили в зону бойових дій та передали ВПО. Передали понад 300 генераторів, надали генеральну допомогу учасникам ВПО та Закарпаття, в тому числі на програму від роботи. Закарпаття йшло до трійки областей, які вперше виділили кошти на тероборону до війни і з початком бойових дій в Україні. Повернувся з Києва очільник ОВА і звернувся від імені президента України до депутатського корпусу. Подякував за консолідацію зусиль, ефективну роботу для розвитку Закарпаття і перемоги. Зокрема, за титанічну роботу щодо прийому ВПО, релокованого бізнесу, підтримки економіки і, відповідно, ЗСУ. Віктор Микита закликав і надалі рухатись у такому ж темпі. Завдання номер один для нас, самі західні області, це є безпека. І для цього ми найближчим часом вже презентуємо ситуаційно-аналітичний центр, який буде працювати на благо громади і буде допомагати нашим правоохоронцям. І дякую нашим Збройним силам, дякую нашим військовим, серед яких є і наші депутати. Один з них, Федір Шандур, звернувся до колег по цеху надати громадянство воїнам, які пліч-опліч воюють за Україну. А ще вручив подарунок представниці Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Олександрі Чізмадії – прапор з автографами бійців. Солдати 4 бригад, де служать угорськомовні українці, підписалися на цьому прапорі і хотіли передати знак подяки до угорського народу і угорських волонтерів, які допомагають, надсилають нам багато допомоги. Прапор, який підписали, прапор – символ угорської революції проти російського поневолення в 56-му році. Ми дякуємо угорському народу, підписуємо перемоги родини. Байдужість та інерція – внутрішні вороги, і треба боротись з ними на місцях, звернулася народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе до присутніх на засіданні. І одне із завдань – протистояти викликам, колабораціям тут, у Закарпатті. Також попросила всіляко допомагати військовослужбовцям ЗСУ та берегти міжнаціональну толерантність у Закарпатті.